в Кабміні вже почалися кадрові зміни. Хто вже пішов, кого ще можуть відправити у відставку, далі у нашій довідці. Я подумав. І мені здається, що правильно буде. Ми наступне рішення, я вирішив надати вам шанс. І шанс вашому уряду. Це президент дає шанс прем'єрові одразу після оприлюднення резонансних плівок Гончарука. Однак відразу після скандалу за аудіозаписами і в медіа, і в політичних кулуарах почали активно говорити про кадрові ротації в уряді. Першою добровільно-міністерський портфель здала Альона Бабак. Міністерка розвитку громад і територій не витримала корупції в будівельній сфері та натиску кланів. Я попросила це слово для того, щоб сказати тим людям, яких я би назвала сьогодні злопихателями в будівельній сфері, які оплутали її як спрут. І, думаю, хотіли би дуже радіти на моїх кістках після цього звільнення. Не вийде. Тому що те, що розпочато цим урядом, Міністерством розвитку громад, Офісом президента по боротьбі з корупцією в будівельній галузі, в сфері архітектурно-будівельного контролю розпочата і немає зворотного шляху. Замість Альони Бабак боротиметься з будівельною корупцією та розвиватиме громади і території донедавна івано-франківський губернатор Денис Шмигаль. Він став новим регіональним віце-прем'єром. І це, вочевидь, не останнє нове обличчя в уряді. Заміни міністрів анонсує і президент. Каже, претендентів уже шукають і в країні, і за її межами. Ми продовжуємо вести практику посилювати уряд. Зараз підбираються ще нові кадри, посилити декілька напрямків, як соціальних, так і економічних. Я думаю, що пару тижнів ми закінчимо цей процес. Переформатування уряду вже почалося. Скоро може з'явитися і новий віце-прем'єр з економічних питань на підсилення Тимофія Милованова. Окрім того, теперішнє Міністерство окупованих територій, ветеранів і переміщених осіб, яким керує Оксана Коляда, планують розділити. Ветеранами опікуватиметься Коляда, а питанням окупованих територій – новий міністр. Триває дискусія і про заміну головного дипломата. Тож під ким саме хитається міністерське крісло? А кому таки вдасться у ньому втриматися? Стане зрозумілим до кінця місяця. А вже рівно за тиждень усі чекатимуть на звіт уряду у Верховній Раді.